Вітаю, в ефірі телеканал «Відкритий». Мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми обговорюємо роботу закладів культури у період воєнного стану. У нас в гостях заступниця директора Дніпропетровського національного історичного музею імені Яворницького Валерія Лавренко. Валерія, я радий вітати вас у нашій студії. Власне, хотів би почати з вами розмову не про роботу закладів культури і не про роботу, зокрема, історичного музею, а про історичний факультет Дніпровського національного університету. Ви там також викладаєте на кафедрі всесвітньої історії. От істфак у період війни. Тобто, я знаю, що є проект «Історична контрпропаганда», публікуються певні матеріали, викладаються на сайті, деякі з них публікуються у ЗМІ. От про що цей проєкт і з чим пов'язаний його запуск? Війна і особливо її активна фаза, в принципі, породжує великий інтерес суспільства до своєї історії, до витоків того протистояння, яке зараз відбувається. Тобто люди цікавляться тим, наскільки довгим є російсько-українська боротьба, наскільки довгою є російсько-українська боротьба, і чи були випадки, коли вона була успішною для української сторони, тобто чи були українські перемоги. Відповідно, з цього соціального запиту виник проєкт, який називається «Історична контрпропаганда». Умовно кажучи, викладачі історичного факультету в доступній такій і в гарно візуалізованій прес-службою ДНУ формі представляють тексти, пов'язані з тими видатними подіями в історії, які свідчать на успішність, про успішність української боротьби, які свідчать про давність української історії, про її тривалість, вкоріненість і так далі. І також тези спрямовані на протидію там російським міфам. Хотілося б про конкретні приклади. Я так переглядав, можливо, хто з наших глядачів ні, що одною з першої, там, здається, першою, це був якраз міф про те, що Україну створив Володимир Ленін. Ми пам'ятаємо вислів одного діяча із-за кордону, який, в принципі, перед початком широкомасштабної агресії, власне, про це говорив. От які теми розглядаються по конкретиці? Останній такий міф, який спростовували в рамках історичної контрпропаганди, це те, що українці за своїм хистом не були підприємливими, тобто розвиток південно-західних губерній Російської імперії, це от виключно вплив такий імперський, да, це щось привезене і так далі. Наводилися приклади українських підприємців, які, власне, були такими self-made людьми, які доклалися до розвитку своєї малої батьківщини і мали такий міжнародний статус підприємців, тобто от приклад такої контрпропаганди. З того, що спрямовано на створення образу українських перемог, то висвітлювалася, зрозуміло, перемога там у Конотопській битві, там, бій під Крутами той же. Це дуже важливо заполонити інформаційний простір україноцентричним контентом. І цей проект працює саме на це. Так, а от стосовно самого контенту, от на кого він в першу чергу розрахований? На студентство, на тих, хто цікавиться історією, на наших ворогів, на росіян, на українців чи на взагалі на всіх? Це відкритий паблік, так? Тобто, як будь-який відкритий паблік, його цільова аудиторія максимально є широкою, але, звичайно, публікується це на сторінці нашого університету, і, відповідно, це ті люди, які, її цільова аудиторія, ті люди, які або вступили в університет, або навчались в університеті, або планують вступати в університет. І такий от
запит на історичні факти, він на сьогодні дуже великий саме в українського суспільства. Да? От я там по музейному досвіду можу слідкувати, що в нас відділ археології також публікує дописи, присвячені певним історичним фактам і подіям. І очільник цього відділу зараз в територіальній обороні, і він інколи замовляє своїм співробітникам, що вони мають написати. Він пише там: хлопці хочуть сьогодні почути про Київську Русь, да? Або хлопці сьогодні щось налаштовані на скіфів. От. І ну, цей запит там наші співробітники також виконують. Так, Валерія, щоб перейти вже до музею, до закладів культури, пропоную завершити спершу блок, який стосується освіти, який стосується Дніпровського національного університету, вищу взагалі. От як працює конкретно ДНУ? Як працює історичний факультет? Чим займаються викладачі, чим займаються студенти? Ну, 21 березня виходимо на заняття в режимі онлайн. Тобто, ну, на сьогоднішній день ми провели зв'язок там з усіма нашими студентами, хто де знаходиться, наскільки це можливо продовжити навчання онлайн. З'ясувалося, що можливо, і для деяких людей це навіть психологічно потрібно. Тобто, багато хто зі студентів дійсно от опинився в такій лакуні інформаційній і в діяльнісній, активнісній лакуні, і вони хочуть продовжити навчання. Да? От, тобто з 21 березня ми відновлюємо заняття. І що ще цікаво, що університет надає можливість тим студентам, які не мають доступу зараз до освіти через ну, через те, що їх вищий навчальний заклад знаходиться в зоні активних бойових дій, також долучатися до тих лекцій, які відбуваються ну, на нашій платформі, попередньо заповнивши анкету. Тобто ці кредити будуть, я так розумію, перезараховані. Міністерство освіти і науки на сьогодні дозволяє зробити перезарахування кредитів. І ну, можна отак от, по суті, один семестр провести в іншому вищому навчальному закладі і отримати в заліковку ті предмети, які ти прослухав. Що стосується істфаку, то намагалися підтримувати зв'язок зі студентами. У нас гарний проєкт виник на кафедрі. Власне, студенти, які слухають курс історії Азії, Африки та Латинської Америки в середні віки, розробили серію мемів, спрямованих на те, що ну, начебто люди, які жили в Азії, Африці та Латинській Америці в середні віки, підтримують Україну в її боротьбі народній. Тобто, ну, там були такі цікаві меми, там, як то Чингісхан вдягнений в гетьманську шапку з булавою, да, там ацтецькі піраміди підсвічені в жовто-блакитних кольорах і так далі, і тому подібне. Тобто студенти також ну, долучаються до наповнення україноцентричним контентом от, інформаційного простору. Максимально залучали їх до волонтерської діяльності, тобто були на зв'язку. Так, Валерія, ну давайте перейдемо вже до питання культури. От хочеться у вас питати і з одного боку, як у фахового історика, як у заступника директора музею, як викладача історичного факультету, і в тому числі просто як у людини, як у громадянки України. От коли ви бачите, скажімо, ті кадри руйнувань, які публікуються у соціальних мережах, які показують по телебаченню, це стосується і Харкова, це стосується і Маріуполя, відоме влучання у драматичний театр ракети. От які у вас емоції взагалі? Ну, це біль, це глибокий біль. І ну, завжди за глибоким болем там виникає таке бажання помсти. Да? От, і воно природнє. Ну, наразі ми маємо лише підтримувати Збройні Сили України в тому, щоб відновити контроль над територіями, де зараз ведуться бойові дії, ну і фіксувати ці злочини, в тому числі проти культурної спадщини.
Так, ну я знаю, є відповідне розпорядження. Буквально от вчора підписав профільний міністр Ткаченко, щоб фіксувати такі моменти, щоб вони були відомі загалом в Україні, у світі, що на нашій землі фактично роблять окупанти. Якщо говорити про Дніпро, про заклади культури нашого міста, як вони працюють зараз? Теж питання, яке стосувалося університету. І як працює, зокрема, Дніпропетровський історичний музей імені Яворницького, його філії, це зрозуміло, не тільки, скажімо так, жовта будівля, як звикли її називати у Дніпрі, є ще інші філії. От як це все відбувається у період воєнного стану? Ну, всі заклади культури максимально по можливості переорієнтували свою роботу на нагальні потреби. Тобто я знаю, що всі швачки там в театрах шиють на сьогодні на потребу армії або плитоноски, або аптечки. В нас також фонди нашого музею, ну, де люди мають навички роботи зі швейними машинками, вони на сьогодні займаються тим, що шиють аптечки. Да. От в нас одна з наших філій – це музей АТО. І в музеї АТО була велика кількість, ну, такого декоративного матеріалу в вигляді пікселя. Да? Угу. От, на жаль, цей матеріал... Це я поясню, можливо, хто не знає, це використовують наші збройні сили для свого камуфляжу. Так, так. Угу. І цей матеріал, який був закуплений, ну, для того, щоб робити виставки, да, щоб бути підложкою під якусь колекцію там шевронів чи колекцію зброї сучасної, от він був використаний на пошив аптечок, наприклад. От. Що стосується музею, ну, то музейники зробили всі необхідні міри для того, щоб убезпечити свою колекцію, з того, що, ну, от всі спостерігали, да, що колекція кам'яної пластики перед музеєм, вона, як то кажуть в народі, одяглася в бронежилети. Тобто, ну, наші відомі, там, яких прийнято називати половецькі і скіфські баби, насправді там є і скіфські, і половецькі баби. Є навіть пластика доби неоліту бронзи. Там найстаріша, здається, це третє тисячоліття до нашої ери. Так. Ну, вона так, скажімо так, непримітна, да? На неї зазвичай не звертають увагу, але, можливо, це одна з найцінніших, оскільки все-таки давність певна є. Так, так, ну, це лінгам, да, або фалос з ракушняка, датований от якраз неоенеолітом, третє тисячоліття до нашої ери. Він такий невеликий. От, і стоїть там в третьому ряду, але так, він от якраз найстаріший в нас. І в принципі, ну, те, що спостерігали городяни, да, те, що в наших баб з'явилися так звані бронежилети, тобто ми їх убезпечили конструкціями з дерева та мішків з піском. Ці конструкції, ну, мають теоретично захистити їх від куль і від уламків. Ну, сподіваємося, що... Сподіваємося, так, що ми просто зробили, так, дурну, так, роботу. Так. І я жартую з цього приводу, що якщо ми зробили дурну роботу, на що я сподіваюся, я обов'язково ці мішки особисто вскрию, вспорю, да, і ми зробимо невеликий басейн. Ну, можливо, парочку слід залишити все-таки як майбутніх експонатів також, оскільки ми з вами, хоч це все сумно, тисячі жертв, руйнування, але це все-таки історія. Ми перебуваємо зараз всередині історичного процесу, який спостерігають у всьому світі, реакцію ми бачимо. Можливо, пару таки віддамо в експонаторику, але, ну, не більше. Угу. Так, і от хотілося б все-таки про роботу музею. Да? От зараз, чим живе музей? Ну, я так розумію, що потрапити до нього пересічна людина, чи мешканець Дніпра, чи, скажімо, ті, хто у нас є у місті зараз, це, на жаль, біженці і переселенці, і гості міста просто, які тут знаходяться, там, чи іноземні студенти, вони не можуть. Не можуть, але музей працює на виїзді.
Тобто музейники проводять активно інтерактивні заняття, майстер-класи, особливо ну, от в центрі, де мешкають переселенці, працюють з дітьми. От, в самому музеї, в зеленій будівлі, як її часто називають. Адміністративній. В адміністративній будівлі діє волонтерський центр, який збирає допомогу для територіальної оборони, для Збройних сил України і ну, для дітей соціально вразливих категорій. От. Тобто він працює щодня з 10 до 16 і, в принципі, можемо сказати, що працює доволі ефективно. Городяни діляться тим, що вони мають, і це максимально швидко їде за своїм призначенням. Вот. До речі, щоб ми вже не перескакували з тем на теми, якщо про це у нас зайшла річ, от що несуть зазвичай і які потреби є? Я пам'ятаю, там була на початку війни така, може, дещо комічна ситуація, коли там наче лабутени принесли, чи якісь от ботфорди, щось таке було. Тобто, от що несуть, це одежа, це їжа і що потребує взагалі волонтерський центр? Ну, для потреб Збройних сил України що потрібно? Да? Тобто з одягу потрібна термобілизна, просто білизна, шкарпетки. Тобто це такі розхожі матеріали, да, от, ну, які використовують всі чоловіки. І вони там буквально в умовах війни на раз вдягнути і викинути. Так? Закупили плитоноски, да, знайшлася велика кількість людей, які мали туристичне спорядження, і по сьогодні ми його збираємо, це каремати, це спальники. От, тобто, якщо у вас є туристичне спорядження, то воно актуальніше зараз ну, не у вас вдома, а на фронті. На сьогоднішній день в музеї в'яжуть жилети. Да? Тобто, якщо ви вмієте в'язати, можна прийти в музей і взяти пряжу. Вам розкажуть, в який спосіб в'язати жилети. Жилет – це аналог термобілизни. Тобто, ну, ми бачимо, що сьогодні ще в нас така холодна весна, вкрай холодна весна. І потрібно підтримати наших хлопців, які на блокпостах, які ночують у польових умовах. І от такий спосіб зв'язати жилет власними руками, це можна зробити. Тобто, якщо у вас є пряжа, можна зв'язати жилет вдома. Якщо у вас нема пряжі, можна прийти, взяти і зв'язати жилет з тієї пряжі, яку дали в музеї, але потім віднести його. Це їжа, яка має довгий строк збереження, тобто це консерви, солодощі. В солодощі в великій кількості розходяться. Чому? Тому що ну, ми знаємо, що це швидкі вуглеводи. Да? І от якщо спостерігати там, за молодими людьми на курсі молодого бійця чи там, в експедиції, ну, ви можете з власного досвіду знати, що завжди хочеться солодкого. Да? Ну так, я пам'ятаю археологічні експедиції, якщо щось знаходиш таке значне, да, тобі там банку згущенки зразу дають. Да, це дуже мотивує. Це гарний приклад. Того, що мотивує людей, да, і от офіцери-виховники також кажуть, що на курсі молодого бійця в солдатів є таке поняття, як слонячий жор, да, коли він з'їдає 5 снікерсів, запиває бутилкою кока-коли, йому кажеться, що здається, що ще хочеться чогось солоденького, да. От, чогось би солоденького з'їв. Оце той момент, коли солодке, воно дуже добре розходиться. Тобто, якщо є можливість передати щось солодке, чекаємо на солодке. Ну, для дітей це одяг, це засоби гігієни, ну, перш за все, там памперси. От, знову ж таки, медикаменти, напевно ж. Медикаменти, ну, які є, да. От причому, ми буквально перед ефіром з вами говорили, так, дійсно є дефіцит, да, і все це в першу чергу направляється у нас на передову, але тим не менше.
Причому медикаменти це можуть бути найбанальніші, так? Тобто в людей на передовій також болить голова, і той же банальний цитрамон буде в нагоді. Я в курсі, я сам цитрамон шукав 3 тижні, знайшов. Тобто, якщо у вас є там парацетамол, цитрамон, да, не думайте, що ці ліки, вони нікому не потрібні, і їх зараз там легко знайти. Да. Тобто, навіть такі банальні ліки, які є в домашній аптечці, вони розходяться в великій кількості і є дуже потрібними. Так, працівники музею, чи залишаються вони у Дніпрі, чи приходять вони на роботу? Зрозуміло, зараз така активна експозиційна діяльність не ведеться, точніше, вона взагалі не ведеться. От як люди, працівники музею, відреагували на ту ситуацію, яка склалася в нашій країні? Більшість працівників продовжують виконувати свої обов'язки. Дивіться, офіційно музей пішов на простій, і ми залишили повноцінно працювати невелику кількість працівників. Однак до офіційного уходу на простій музею і ті, хто залишився працювати, вони справді сумлінно і героїчно навіть де в чому виконують свої обов'язки. Тобто це і важка фізична праця, це і потреба там робити інтелектуальний контент у доволі стресових умовах, і музейники себе проявляють як такий гарний, свідомий колектив. Да? Багато хто з наших колег на сьогодні в лавах Збройних сил України і в лавах територіальної оборони, практично більша частина чоловічого нашого колективу, населення, не знаю, як сказати, більшість наших чоловіків боронять нашу державу. Так, Валерія, ми згадали з вами про кам'яну пластику, яка є на вулиці. Всі бачили в мережах фотографії, в тому числі і ми публікували у себе на сайті, як вони обкладені мішками з піском, дерев'яні конструкції встановили потім. А яка доля, зрозуміло, ми зараз без ніяких геолокацій і таке інше говоримо, яка доля основної експозиції, яка є в історичному музеї? Вона в безпечному місці. В безпечному місці, так? Тобто, не будемо навіть говорити, чи в Дніпрі, чи не в Дніпрі, але всі експонати зберігаються, і це все після нашої перемоги буде, я думаю, відновлено і буде ще краще. Так, Валерія, до речі, якщо говорити про ту експозицію, яка є на вулиці, це ж не тільки, скажімо, кам'яна пластика, це також і музей АТО, вулична його частина. Яка доля його? Ми намагалися. Зараз ця експозиція є зачиненою, тобто вона є закритою для відвідувачів. Ми намагалися. Скажімо так, настільки її демонтувати? Не демонтувати, а зробити, маскувати, я б сказала, зробити її вигляд з повітря, що це абсолютно такий мирний об'єкт, чим він, власне, і є. Да? Тобто тут же велика була загроза, що з повітря це може бути сприйнято як колона техніки. Да? На сьогодні ми прийняли деякі міри, що з повітря воно виглядає безпечно. Так, до речі, ви згадали про волонтерську, в тому числі, роботу музейників. Скажімо, ті чоловіки, які не пішли до лав тероборони чи Збройних сил, зрозуміло, не в кожного є, скажімо, військовий досвід чи навіть початкова військова підготовка. І також жінки, мабуть, в першу чергу жінки. Ще ви говорили про пошив там аптечок, таке інше. Волонтерство ще в яких напрямках діє? Це пошив аптечок, це прийом, облік, перерозподіл допомоги, яка надходить від містян, так? Підготовка її до відправки до ЗСУ, там, до блокпостів ТРО. В Харків ми веземо багато волонтерської допомоги. Це проведення дитячих занять для дітей
біженців. І, власне, от з наступних вихідних ми анонсуємо такий проект, що в адміністративній будівлі ми будемо проводити якісь музейні заняття, проводити їх за донації, а от донації підуть, власне, на потреби Збройних сил України. Так, Валерія, у нас лишається не так багато часу. От все-таки ви згадали, коли ми говорили про університет, що відновлюється робота в такому онлайн-режимі, тобто буде йти викладання, можуть долучатися студенти інших вишів. Музей, от чи має змогу він? Зрозуміло, що музей – це в першу чергу, мабуть, експозиція, я маю на увазі не для тих, хто в ньому працює, а для загалу. Але тим не менше, от чи плануються якісь онлайн-заходи, чи переходить музей на час воєнного стану в такий режим віртуальної, скажімо, роботи? Музей працює і наразі в віртуальному форматі, тобто ми готуємо просвітницькі ролики. Перш за все, це от такий формат казок для дітей, які ми візуалізуємо, і ці казки, ну, як свідчать наші споживачі цього продукту, кажуть, що дуже гарно заходять там в бомбосховище, умовно кажучи, показати дитині, допомогти їй трохи відволіктися від тих реалій, в яких вона знаходиться. Так, ну а власне, можливо, ще планується якесь щось цікаве. Я не знаю, от ми з вами коли зустрічались у цій студії під час карантину, коли був перший локдаун, ми пам'ятаємо, такий досить жорсткий, це був березень-травень 2020 року, от зараз якраз 2 роки з моменту оголошення першого жорсткого локдауну, коли зупинився і транспорт, таке інше. Я пам'ятаю, що проводились якісь лекції, проводилась просвітницька робота. Чи от зараз це є не на часі? От і ваша думка з цього приводу? Воно є на часі, і ну от я ж кажу, що з наступної суботи обов'язково починаємо. От можу навіть зараз анонсувати, що на наступну суботу плануємо проводити нашу традиційну археологічну пісочницю, тобто з оповіддю про те, як шукають експонати і що вони нам оповідають у приміщенні бібліотеки музею. От. Ну і там вже продовжимо дорослий контент лекторіям. Про що будуть лекції, слідкуйте за нашими анонсами на традиційних наших сторінках у Фейсбуці та Інстаграмі. Що ж, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з заступницею директора Дніпропетровського історичного музею імені Яворницького Валерією Лавренко. На все добре.